Всім привіт! Сьогодні стало доступно для замовлення монета, присвячена боротьбі України з агресором від Банку Литви. Номінал монети – 2 євро. Тираж монети – 500 000 штук, 50 тисяч з яких випущені в сувенірних упаковках. Вартість монети в сувенірній упаковці – 14 євро та 52 центи. 10 євро з кожної такої монети буде направлено в Національний банк України як допомога. Інші 450 тисяч монет випущені в ролах і продаються по номіналу, тобто 25 монет по 2 євро в ролі за 50 євро. На аверсі монети зображено соняшник, пелюстки якого нагадують силуету людей, які тримаються за руки та обіймаються, як уособлення єдності та підтримки один одного. Соняшник зображений ніби сонце, яке сходить як символ надії на новий початок. Над соняшником птахи як символ свободи. Зверху напис напівколом «Литва», а на соняшнику напис разом з Україною, литовською мовою. Ліворуч рік карбування, праворуч логотип Банку Литви і 12 зірок ЄС по колу. Реверс монети звичайний, як для монет номіналом 2 євро. На гурті монети напис «Свобода, єднання, процвітання». Посилання на сайт Банка Литви я прикріплю в описі до відео. З нього можна замовити монету одразу в Україну, але вартість доставки виходить 106 євро, тобто близько 4 тисяч гривень. Як на мене, то занадто дорого. Може, через деякий час на інших площадках з'явиться ця монета в продажу і буде дешевша доставка, але я чекати не хочу. Тож я собі замовив монетку через друзів в Польщі. Доставка в Польщу виходить 19 євро, теж не дешево, але вже більш прийнятно. Тож, якщо у вас є друзі або родичі в Європі, можете попросити їх замовити вам подаруночок. Подивимось, як швидко вона до мене доїде, тож десь через місяць чекайте розпаковку. На сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.